Смачний день незалежності у Дніпрі на фестивальному причалі розгорнули кухні народів світу. Чим саме пригощали дніпрян та гостей міста, знає Юлія Твягинцева. Грузинський шашлик, кавказька шаурма та навіть мексиканська сангрія. На фестивальному причалі страви на будь-який смак та гаманець. Що ж обирають дніпряни на святковий обід, зараз дізнаємося. Хочемо спробувати грузинську кухню. На фестиваль кухні народів світу Ольга та Данило прийшли при повному параді. Вдягнули вишиванки та вже готові скуштувати щось смачненьке. Сьогодні день народження нашої країни. Ми хочемо в нашій національній одежді вас зустріти. Вишиванка зараз як символ нашої країни. Ми одяглися в нашому стилі, а підтримуємо кухню з сусідньої країни, дружественної к нам. На грузинському столі кольорові перці, кукурудза та чимало м'яса. Зураб готує шашлик. Так особливо рецепти нету, но есть люди, которые да режут неправильно, неправильно нанизывают, или большие куски, или сильно маленькие, и само собой получается, ну, не сочный, или там сильно высохный, или, ну, такое. А так, в принципе, особенно рецепта нету. Поруч свої страви рекламує Армен. Я його готовлю від душі. Чоловік подає кавказьку шаурму. Дніпрянам пропонують страви з куркою та свининою. Ми готуємо на верцелі. Этот верцель, он более старинный. Еще викинги использовали, по-моему, если память не... Ну, там у них чуть по-другому было. Мы сделали его чуть-чуть современнее. То бишь, можно стоять, крутить, и мясо получается очень вкусно. Також увагу городян привернув незвичний колір лавашу. Нам сказали, що із сока щавеля, якщо він зеленого цвіта, а якщо розового цвіта, з соком морковки, якщо не ошибаюсь. І, в принципі, нам понравився чек, який її робить. Разве людям гор можна відказати? Втамувати спрагу можна різними напоями. А якщо хочеться чогось гостренького, вам до мексиканського столу. Із мексиканської кухні – це класична закуска тако, буррито з курицею, чілі кон карне, яке подається місті з кукурузними чіпсами, начес, які прекрасно підійдуть нашому крафтовому сідру. Після смачного обіду дніпряни та гості міста слухали музику, а дехто й танцював. Юлія Звягінцева, Сергій Гончар. Деталі.